Про те, що поруч з її будинком міська влада планує щось будувати, пані Анжеліка дізналась випадково. Розповідає, ще 6 липня побачила двох людей, які проводили тут якісь виміри. Я запитала, що вони хочуть будувати і що вони тут вимірюють. Вони сказали, показали мені всі документи, що ці документи вже проєкт вже розроблявся в течені року. Він підписаний Києвом і так далі. І тут буде будівництво цієї каналізаційно-насосної станції. От тут вони мені поставили цю черепицю, і оце все місце буде займати станція. У мене іншого проїзду додому немає. Моя хата розташована позаду всіх городів людей, які вихід мають на Мінську вулицю. Жінка не розуміє, як так стало, що у міській раді не врахували, що тут живуть люди. Єдиний проїзд до будинку після будівництва насосної станції буде закритий. Я пішла, написала заяву на ім'я міського голови, заяву на ім'я начальника управління міського господарства. Потім я звернулася до головного архітектора, де зрозуміла, що на час 6 липня він не підписував і не затверджував ніякі проекти. Тобто проекту планування цієї станції по вулиці Грибоєдова в нашій архітектурі міста не було. В управлінні міського господарства жінці пояснили, на вулиці планують будувати каналізаційну мережу, тож встановлення такої насосної станції обов'язкове, а територія біля будинку їй не належить. Це зелена є зона каналу, оце є зелена зона каналу, це є державна земля. І я не маю права нею користуватися. Але ж іншого під'їзду до мого будинку немає. Я ж на цій землі не побудувала ніякі ні споруди, нічого. Це є земля загального призначення. Сюди не зможе заїхати ні машина швидкої допомоги, ні, не дай то Боже, пожежна машина, ні вантажні машини. Я сама навіть не зможу нормально звідси виїхати. Крім того, невідомо, як ця станція поведе себе під час першої повені. Жінка обурена, чому її родину не поставили до відома, що тут планують щось будувати. Зараз вона написала кілька заяв і до міської ради, і до прокуратури про порушення її прав. Повинні проводитися якісь громадські слухання. В даній ситуації слухань не було. І якщо наша влада скоїла злочин, якщо наша влада зробила грубу помилку, то вона повинна чітко і грамотно вирішити цю помилку. Тим самим вона повинна бути зацікавлена в інтересах своїх громадян. Я хочу сказати, що ми є люди, ми є громадяни України, і ми в нашій державі маємо не лише обов'язки, але й права, які записані в Конституції України. А свої права я буду відстоювати і захищати до останнього.